Одеські заклади вищої освіти не дотримуються правил пожежної безпеки. ДСНС подали до суду на Одеський політехнічний інститут, медуніверситет, Національну академію зв'язку та Академію харчових технологій. Загалом за два роки рятувальники встигли подати позовні заяви на понад 100 закладів. У службі порятунку наголосили, що саме керівники об'єктів відповідають за пожежну безпеку, а не інспектори та інші фахівці. Зазначу, що перевірки розпочалися в області після трагічних подій в економічному коледжі на Троїцькій. Через надбале ставлення до протипожежних норм загинули 16 осіб і ще 32 постраждали. А у 2017 році пожежа в дитячому таборі «Вікторія» призвела до смерті трьох дітей. Легко дихати, мабуть, вже, тому що, ну, блядь, завтра...